штаті Флорида. Що? Нічого. У штаті Флорида називається Мілтон, і він реально може стати ураганом століття. Там взагалі обіцяють такі руйнування, такі затоплення, яких не було ніколи. Людей, місцевих жителів закликають, виїжджайте, негайно евакуюйтеся. Там буде прямо смертоносна стихія, вже йому присвоєно статус урагану п'ятої категорії. І як пишуть місцеві ЗМІ, вже 5,5 мільйонів людей вже виїхали, інші зараз збираються виїжджати. На всіх американських телеканалах просто це тема номер один. Ураган Мілтон, з'явилися супутникові знімки, як воно виглядає. Тобі сказати чому? Чому? Тому що Гелен, твоя улюблена Галина. Оленка, а, Оленка, чи Галина, Галинка. Чи Оленка. Мілтон – це дуже вагомі фактори так. У передвиборчих перегонах у Штатах. Тому що дуже багато, от ми цього не знаємо, нам з вами смішно, а от Штати живуть в цій реальності. Дуже багато виборців вірять у те, що це штучно створені природні катаклізми так. Демократами, аби от розкачати… А чого демократами, а не республіканцями? Ну, тому що це електорат республіканців вірить.